Вітаю, мої дорогі українці! Мене звати Ксенія і я із Києва. Як і ви, я була вимушена залишити Україну через війну. Зараз я працюю в румунському фонді Romanian Angel Appeal і ми разом з колегами підготували для вас деяку інформацію, яка допоможе вам зорієнтуватися в системі охорони здоров'я в Румунії. Сподіваюсь, вона буде для вас корисною. Давайте почнемо! Якщо ви є громадянином України, біженцем у Румунії, то незалежно від того, чи подали ви заяву про надання певної форми захисту притулку, чи ви користуєтесь тимчасовим захистом на території Румунії, ви повинні знати наступне. Навіть якщо у вас немає трудового договору з роботодавцем у Румунії, за законом ви можете отримати безкоштовно пакет основних медичних послуг, а також лікарські засоби, санітарно-гігієнічні матеріали, медичні вироби та медичні послуги, якими користуються громадяни Румунії. Також за цим законом ви звільняєтесь від повної або часткової оплати медикаментів, наданих або призначених сімейними лікарями, лікарями поліклінік або в амбулаторіях. Також не обов'язкова рецептура в амбулаторіях, медичних службах або в державних лікарнях. Увага! Всі ці переваги ви маєте тільки в державних медичних службах, а не в приватних клініках. Є, однак, медичні служби та приватні лабораторії, які мають договір з Національним будинком медичного страхування. Але щоб бути впевненим, що ви можете скористатися безкоштовними послугами або аналізами, спочатку запросіть інформацію з цього приводу у відповідній приватній клініці або лабораторії. Бережіть себе та будьте здорові!